Да ебать. Камера номер один. Бля. Good start. Это немного не то. Да ты зай... херня так смущает. Есть? Да. Just do it! Нет. А, боже. Давай, а, боже, блядь. Ну, да ебать, давай прыгай, блядь. А. Сука. Да надо было сделать вид, что... Да, блядь. Да. Да ебать, ты шо, прилег отдохнуть там, чё? Отдыхать дома будешь? Я что-то вообще сил не чувствую. Я тоже, кстати. Был дождь, я заморився, ехал 10 километров. Короче, что-то сил не відчуваю вообще. Но радую, что первый офішен трай. И наступний раз я приеду, сделаю и сразу отпрыху ебу. Потому что, мне кажется, что с таким перепадом я и отпрых могу вывести. Но сил сегодня вообще нема, короче. Так что вот такие вот мазочки. Не, ну была бы у тебя растяжка поясницы, то ты б залез бы туда. Я, блядь, на синьому. Не-не, на то. Це блакитний. На блакитний. Ты шо, ты, блядь, ти как Человек-паук, который в метро бросает в стену, блядь, отпрыгнул. Так, сьогодні на цьому споті, нау. І тут є такий масивний пригальочок, який Бодік уже робив того року. От за цього парапета туди. Виглядає, ніби я його долечу. 15,8 тут футів. Але я давним-давно не пригав, типа, далекі якісь стрибки, особливо на вулиці, де немає можливості дискретно збільшити відстань. Того зараз буду пробувати. Дайте нам 5 хвилин і ми підемо. Я вам чесно, можете поставити таймер. 5 хвилин і ми йдемо. Я вам кажу, якщо, не дай Бог, щось трапиться. Нічого не станеться. 5 хвилин і ми більше вам капати на мозку. Хорошо? Домовились? Все. Дякую. Що я хочу сказати, він по силам такий, що можна ще летіти, ну далі трішки, звісно, але приймати його в стік, тут дуже гострий угол, прям, я боюсь, що я, типа, не хватить мені скіла, от серйозно, тобто по галікам все норм, я прийшов другий раз взагалі ідеально в носки, але дуже важко приймати на такий угол з такою відстанню, ну прям спеціально в недоліт дати, типа. Ось поки не вистачає мені скіла, так що буду вкачуватись, думаю, на наступний рік я цю штуку стікну. Так, ми з хлопчаками, з Владиком і з Бодіком будемо пробувати зараз оцей 13-футовий якураз над цією штучкою. Над цією пропастю! Що воно, як? Yeah.
Ебать ты, блядь, побежал нахуй. Магазин за пиво побежал. Ебать ты, блядь. Не, ну это официально невозможно. Все, просрал. Ладно, еще раз сделаю и все. Я зараз дуже близкий, а ты снимал мене чи ні? Да, да, да. Полно отрицательное стену. Пуш! Ебать! Нормально. Ух! Хорош. А что сталося? Ну, что я могу сказать? Я радий, конечно, что я зробив це як гурт, що я в принципі не відійшов назад. Але я не радий виконанню, ну нічого, я думаю, що через пару місяців ми ще раз сюди завітаємо, я його зроблю дуже чітко і чисто. Сюди його, сюди, блін! Не. Ну там, ну. Домашний? Там еще типа, ну то есть. Бля, я сделал еще. Да блин, полевой корпус. Су. Нет, су, блядь, су просто. Бля, что такое, на? Ты сразу хочешь что-то? Блять. Сейчас. Блять, ну что ты? Ну ты, блядь, ты не легкий пизда. Ай. Снимхую данный видео контент. Так, вот там происходят махинации. Трошки краще, выси, выси. Видали? Давай. Да. Ну на что только не идем ради контента. Майже. Энте. Я руку сверху поставил. Вот так вот снимаем, ребята. Вот так вот один телефон. Вот так вот вместе. Вот так вот. Чик. Вот так вот. Крутые трюки, перевороты, сальто. Всім привіт, і сьогодні я на вулиці. Я хотів поїхати зробити 10-футовий манкур, але там переробили сам під'їзд і манкур пропав. Тому я почну з 8,5-футового манкура.
І взагалі буду тренуватися сьогодні в себе на районі біля мого будинку. Тут багато стрибків, я вже знайшов, поки гуляю з Арнольдом. Так що ось цей бік-бой, це буде на початок у мене. Мені дуже не подобається і цей парапет, бо він такий, типу, рифльоний. Дуже сильно багато камнів. Ну, слава Богу, що тут якась стяжка є зверху, хоча б чуть-чуть. А от там взагалі просто камні на приході. Повністю все в камнях. Ну і треба робити над сходами, бо ось тут, коли біжиш, оцей камінь терчить прям і дуже неприємно, типу, через нього руку пропіхівати. Ну і забіг з дороги. Це був контрольний наприг, зараз все буде. Я просто його перелетів з запасів. Оце моїм підписникам на Ютубі, оце Максим, а це Сашко. Максимчик тільки що зняв мене на відео, а Сашко підтримував мене морально, так? Молодці, хлопчики. Зараз будемо давати тобі аккаунт. Так, значить, я перемістився на ось такий спот. Ми тут зазвичай граємо теніс настільний. І я побачив оці всі труби. Тут основний стрибок, який я хочу зробити, це з тієї драбинки високої на ось цю трубу. Дуже добре, що звідси сюди, по відстані і перепаду, швидше за все, таке саме, як ось там. Зараз будемо пробувати. Коротше, оце звідси на трубу 13 футів, блядь. І я щось взагалі недооцінив цей стрибок. Ні, ну ви просто подивіться на оцю конструкцію. Бляха, от і вся конструкція. І це реально мій максимальний стрибок на такому перепаді, походу. Я зараз ще дві спроби, якщо ні, то ні. Майже те, що треба. Дякую. На жаль, це відчувається як мій максимальний стрибок. І навіть на заземленому я три рази відбився на спину, якщо я правильно все порахував. Лізти от сюди нагору я не буду. Тому що там чуть-чуть навіть більше, ніж оцей стрибок. В теорії я можу його витягнути, але через те, що ну, типу, це максимальний стрибок. І на достатній висоті з нестабільної точки, якби там ще був парапет, на якому ти можеш виставити себе правильно. Ну, коротше, фестиваль відмазок на ваших екранах. Але зараз я піду на ще один бенгер, який я давно бачив. І з досвідом оцих стрибків зараз. Я думаю, той піде хорошо. Ось такий стрибольочок з верхньої труби на нижню. Тут 12,5 футів. Thank you.
Короче, стрьомно. Я от вроді все бачу, вроді все на місці, але я не знаю. От щось не відпускає. Тобто нема такого страху, що колінка підгибаються, але от щось якийсь внутрішній голос говорить, типу, що не сьогодні. Значить, почекаю ще трішки, мені спішити нікуди. Я думаю, той піде хорошо. А, я думаю, ти продовжувати щось будеш. Так, вступне слово у нас з Теремків. Я ніколи тут не був. Ні, я тут був, але я ніколи тут не пригав. Скажімо так. І тут є такий прибивний акурат зверху. Я його в попередньому кадрі. А, це ж вступне слово. Коротше, я оцей прибивний акурат, я його попробував, він мене прибив чуть. І щось не хочеться другий робити, на якому я стою. От оцей парапет. І звідти з того грибка сюди. Там перепад вище росту. І щось взагалі не хочеться його пригати. Ні, нормал, трошки флоу додати, ну типа на транзишенах. One drop a day. Та блін. Ох, ти встряв там, конечно. Я ще не понял, що произошло, блядь. Чо, а що це реально було? Я рукою промазав, походу. А, ну, зараз подивимось. Watch of this spot. Ooh, can you feel it? One bend. Ничего, ничего. Ускоришь потом. Да ты что вообще? Пошел там, блин. Есть момент. Прикольно, кстати, получается. Это такой незапланированный флоу. Да. Так ёб твою мать, нахуй. На руки мах. Это наши ученики. Да ёб твою мать. Ты что это, блядь, нахуй? Ты ж там по... Да ёб твою мать. Да ёб... Да уж делай всю связку.
Ну. Ладно, поки. Вона скользка, просто жесть, я, ты серьезно, я на ней стою, как на льду, я не знаю, что за херня тут с этой трубой. Именно с этой, она стерта, зашлифована сверху максимально. Так, снимаем красиво. Блядь, что снизу, блядь, сядь. О, хорош. Там, ну, стрёмно как-то. Да, конечно, стрёмно, бля, я вообще не знаю, как ты туда пролез. Тупо данк с собой сделал. Братик, что мы тут снимаем? Это 25 дырок на черемгах. Дырка номер один. Перша. Бля! Это мы не считаем. Фух, ну не зря ты в команде Алекса Паркура. Да-да-да. Чётко. О, дійшов. Це не береза, це верба. Бля. Верба таковина символу України. Я не можу за неї пригнути, чувак. Та ти прийде, все нормально. Ти тут как... Вона прям перед лицем. Ти як в фільмі, отак от закриває глаза і пригає. А то бігай, да? Да. Ладно, ждемо вітер. Як тільки вітер піде, я пригну. Піде? Куди він піде? Давай. Фу. Артур from the bush. Нарешті. Просто я бігу з кущів, і отак щуть діагональ, ну типу ці зігзаги даю. І я сам прижок бачу вже після другого куща, бо він повністю перекриває. Щас покажу, як воно виглядає з акураса. Across perspective. Да. От Владик стоїть, і я вриваюсь в перший кущ, другий кущ пробігаю. І от, типу, навіть отак от виходить, бо от крок, крок на грибок. И вот ты летишь туда. Ебать, сука. Ты шо, блядь, пробився нахуй. Шатнулась нихуя подо Всім привіт! І ми сьогодні з Владіком на цьому споті. Ну, ми так розігріваємося, тому що я хочу піти на легендарний крижок, який ніхто ще не робив. Пробував тільки Джиммі і Влад Жильховський, але у них зовсім не вийшло. А зараз я хочу спробувати те, що я тут ще теж не робив. З цього грибочка 360 сюди і в темп сюди. Ти бачив це? На приході щось там потанцював щось. Прыжок не вывозится. Владик придумал ускладнение на цей челлендж. Але тут перший прыжок вообще чуть-чуть не вывозится. Типа с цієї бровки в одну ногу и вот туди. Я вот зробив звідси, я стояв наверху, бо це і вище. Вище стіночка, і тут типа впадинка є, з якою ти цепляєшся. От я звідси зробив. Ну сейчас я зроблю ще раз, Владик сніме. Кричу, воно щось тупо не вивозиться, бо перший стрибок дуже важко підняти в одну ногу. Прям не йде. Рубрика відмазки. Коротше, він реальний. Тобто я бачу по напругу, що я можу його видати. А ну, зніми один напруг. Все
Я відчуваю, що якщо я кину на максимум, то я зайду його, але тут проблема в тому, що розбіг по плиті мене дуже сильно смущає. Воно таке, типу, як на ковзанці. Хоча коли біжиш, ти цього не відчуваєш, але по факту так. Да. І от якщо я стопорну нормально, то ця херня, от вона тупо шатається, блядь. Плюс, коротше, оця труба, я не знаю, як Джиммі став на неї ногу, це якийсь піздець, типу, ставити п'ятку от сюди. Може він, типу, not intentional це став, ну, тому що я ставлю ногу між оцею херньою і трубою от сюди. І це теж треба тримати в голові. І плюс сам проліт 13,5. Коротше, сюди треба приходити, коли ти такі прольоти робиш взагалі отак от. Не чувствую абсолютно. А коли це, типу, максималка, яку ти, типу, ну, мені здається, що це моя максималка на такому сетапі, то я, типу, не хочу навіть ризикувати. Но зато ми знайшли манкур з Владиком. Хорош. Хорош. Владик задискаверил вот такие окурчик. Сейчас буду вкидывать. А ты куда на траву встал? Все, бодик, блядь, отсосал. Водички выпью, реально последние все, потому что там бабушка чекает. Йос! Коротше, ми з Олександром на цьому споті легендарному, на якому я був останній раз у 2015 році, напевно, осінню. Пришли знімати тік-ток. Да, прийшли знімати тік-ток для Олександра, давай. Смотрите, як садяться обычні люди. А тепер смотрите, як це делають паркуристи. Геніальний тік-ток. Просто лучший. Оцей акур, тоді, коли я тут був, був мій максимальний. Тобто я його з місця єлі-єлі витягував. Зараз ви подивитеся один прикольчик після розминки. А є. Є бой. Let's go. Let's do it. You got it? Ну ви поняли, я роблю плайо-аут з нього тепер. Так що, зараз попробую ще один, який я... Не знаю, чи зроблю, він такий досить... Далеким виглядає. Міряти я не буду, бо мені впало по піску ходити. Що? Щось це було навіть легше, ніж я думав. Хорош.